Все. Привіт, хлопці. Всім привіт. Друзья, я вам скажу так, с каждым днем моя вера становилась все сильнее и сильнее. Вот. И вера не в то, что я выйду на свободу, это, ну, это априори, а вера в то, что мы победим. Справка об освобождении. Пройдет еще очень мало, и такую справку отримает и Гройсман, и Порошенко, и Луценко. Ну, Луценко не привыкать, он адвокат свого підзахисного під СІЗО. При цьому абсолютно не винувати людину. І це тим більше, да, тим більше радісно. Ну, це з часом отоб'ється. Нарешті, нарешті. Олександр Бурцев на волі. Львівська команда зустрічає. І особисто адвокат. Олександра Бурцева викупили в держави за 105 тисяч гривень. Учасника АТО, який ні в чому не винен. Зустріч адвоката. Я хочу сказати, совершенно случайно в автозаке я встретил парня, которого защищала Лера. Вот. И когда мы с ним познакомились, в это судебное заседание он вышел на свободу. И, значит, его выпустили, был тот год. И он, когда уходил, он так верил, он говорит, она, говорит, вытащит меня, я знаю, она, говорит, молодец. А я щось упав, так і вже духом впав, так і думаю, та ну капець, нічого не буде. Все, він виходить такий, і ми, виходить, все, рішення суда, і він вже вийшов, і ми сидимо, я ще в клітці, а він вже на свободі. І ми сидимо з ним, розмовляємо, він вже сидить такий, від нього йшла така енергетика, що я просто сидів цю енергетику з кожною секундою, вірив в свого адвоката. Друзі, спасибо, що зустріли, спасибо большое, що боролись за мене. Тепер хочу домой. Хочу набрати ванну і залізти в ванну води. Дякую. Дякую, хлопці. Дякую. Дякую вам, дякую, що підтримували мене. От. Все, ми побіділи. Це наша маленька победа, але большая ще наша впереді.